Мобільна бригада почала вакцинацію о 10-й годині. Першим вакцинувався єпископ Мукачівської греко-католицької єпархії Ніл Лущак. Чому я вирішив провакцинуватися? І я вирішив це зробити для того, щоб дати добрий приклад теж нашим священникам і нашим вірникам, що в цьому немає нічого страшного. І ми повинні теж бути послушними своїм лікарям. В часі цієї пандемії вони для нас дуже багато зробили. Ми це робимо для того, щоб зберегти своє здоров'я. Щеплення зробили також 9 священникам собору, серед них і Іван Купер. Для мене є важлива і особиста безпека, але так само я працюю як священник з багатьма людьми. І в основному моя пасторальна робота сконцентрується на старших людей, тому щоб бути спокійним і впевненим у тому, що я не несу якусь небезпеку для старших людей та і для себе, і для інших. Директорка Ужгородського центру первинної медико-санітарної допомоги Тетяна Козак розповіла. Вже тепер триває другий етап вакцинації, і в якраз духовенство входить як в публічні особи, так і в соціальні працівники для того, що вони працюють. У них постійно є соціальні заклади, якими вони опікуються, і тут будуть священники, які опікуються власне такими закладами. В місті Ужгороді проходить вакцинація досить активно, тобто якщо нам виділено 1000 доз вакцин на вчора, ми вже використали 810, чекаємо поставки слідуючої, бажаючих є багато. У телефонній розмові єпископ Ужгородський і Закарпатський Православної Церкви України в Арсенофії повідомив, що спільну вакцинацію священників не проводитимуть, а за бажанням священнослужителі можуть вакцинуватися самостійно. Суспільне намагалося зв'язатися з митрополитом Мукачівським і Ужгородським Української Православної Церкви Московського Патріархату Феодором, аби спитати, чи будуть проводити спільну вакцинацію священників. Відповіді наразі не отримали. Суспільне готове надати право представникам УПЦ МП Ужгорода і Мукачева висловити свою позицію. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.